студенти нарешті зможуть виїжджати за кордон. Тобто, виявляється, хоч частково, я був правий, принаймні так визнало Кабінет міністрів і Міністерство освіти. От давайте розберемось. Ну, в чому взагалі моя правота? Я один з тих, хто критикує, давно критикує, як абсолютно неправильно заборону виїзду чоловіків за кордон. Вважаю, що це удар по обороноздатності, удар по демократії, удар по економіці і удар по освіті. Це окрема тема. Я вже записував з цього приводу відео. Так от, Кабінет міністрів визнав, що я був правий, принаймні, в одній дуже-дуже-дуже вузькій ділянці. І вони прийняли постанову про право виїзду деяким категоріям студентів тимчасово за кордон. Ну, чому я кажу, що вони визнали, що я був правий? Тобто, 2 роки цього права не було, тепер вони кажуть, що можна деяким студентам молодим виїжджати. Ну, тобто, вони визнали свою помилку. Чи ж не так, що через 2 роки дії цієї заборони, ну, стало можна і потрібно цим студентам виїжджати. А раніше чому? Було не потрібно? Ні, було просто не можна. Але чому ця норма не просто половинчаста, а призведе до зворотнього результату? Давайте з вами розбиратися. Ну, спочатку поаналізуємо, кому можна буде виїжджати. Отже, згідно постанови Кабінету міністрів, можна буде перетинати кордон студентам віком від 18 до 22 років, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Нагадаю, призов у нас під час мобілізації раніше був з 27, тепер з 25. Президент підписав закон, який, до речі, мав підписати рік тому, згідно з Конституцією. Рік він отримав. З 25 тепер призивають. А виїзд дозволений з 18 до 22. Тобто тут все рівно протиріччя. Далі, навчаються на денній формі в закладах вищої освіти України державної або комунальної форми власності, здобувають ступінь вищої освіти, бакалавра, магістра і так далі. І учасникам освітньої академічної мобільності їдуть на навчання в іноземні заклади освіти строком на 1 семестр. Тобто, лише дуже вузький сегмент віковий. Вони мають вчитися в Україні і лише на 1 семестр їх випускають в закордон. Чому я кажу половинчастий і чому він буде призводити до відтоку лише чоловіків з України, а не буде призводити до посилення системи освіти? Давайте розбиратися. При тотальній забороні виїзду це буде одне з можливостей втечі. Якби було право виїзду у всіх, то люди могли би, я про це неодноразово підкреслював, пересуватися через кордон човниково. Ну, тобто, виїжджати, повертатися, знову виїжджати, працювати в залежності від потреби там, в Польщі, в Словаччині, потім в Україні і так зворотня. Тобто, це мобільність трудових ресурсів. Освітніх теж. Бо дуже багато університетів в Європі дає можливість вчитися безкоштовно або за якимись програмами. І раніше українці цим користалися. З 2022 року українцям заборонили, хлопцям-українцям, користуватися цими програмами. Тепер виїзд на 1 семестр містить в собі, ну, буцімто на розуміння Кабінету міністрів, що студенти будуть повертатися після того. Я можу прогнозувати іншу ситуацію, що це буде можливість для виїзду. Після того, після завершення цього семестру, студенти будуть шукати освітні програми в інших європейських університетах, в які вони вступатимуть. І все. Тому що який сенс їм повертатися після навчання 1 семестр за кордону, якщо вони більше ніколи не зможуть виїжджати роками. Тобто, хто приймав цю постанову в міністерстві, в Кабінеті міністрів, вони навіть не спроможні про це подумати. Тобто, люди отримують можливість виїхати на 1 семестр, вони не будуть повертатися. Тому що легше поставити хрест на своєму українському навчанні і знайти додаткове нове навчання за кордоном. Таких можливостей безліч, ще раз підкреслю, дуже багато університетів в Європі дає безкоштовно
можливість навчатися, до речі, не лише для українців, але українців першочергово, то хто буде повертатися з цих людей? Вони ж розумітимуть, що навіть на день, якщо вони після цього семестру навчання перетнуть кордон, їх більше ніколи не випустять. Ніколи їм буде 23 роки, згідно навіть цієї постанови. Ні 22, другий раз вони не можуть поїхати. Тобто це не просто половинчаста постанова. Це постанова, яка буцімто дає можливість для покращення української освіти, а насправді сприятиме витоку українців за кордон. Немає стратегічного бачення, стратегічного мислення у Кабінету міністрів, а він підпорядкована структура Офісу Президента, тобто вони рішення не приймають, вони лише штампують те, що вже дозволено згори. І це лише підкреслює, що відтік за умов заборони вільного виїзду за кордон, відтік буде продовжуватись. Тепер просто з'явилися на одне віконце більше для цього відтоку. Тобто не лише чоловіки з трьома дітьми, не лише чоловіки, які мають там інвалідність, і довідок про інвалідність все більше і більше. Тому що з українцями змагатися, державі буде важко. Замість вільного перетину у нас буде змагання за довідки. Тепер просто буде ще за одну довідку. Буцімто ти студент, і буцімто в тебе є, не буцімто, а ти їдеш на один семестр вчитися за кордоном. От таке, здавалось би, правильне рішення, що яке полегшує життя якійсь категорії громадян, а насправді не просто половинчасте, а з стратегічної точки зору ситуація лише погіршується, вона, проблема поглиблюється, і держава навіть, державні мужі навіть не усвідомлюють, що її потрібно вирішувати кардинально. І чим далі, ситуація буде в цьому плані лише погіршуватись. Але ми з вами не зможемо вплинути на цю ситуацію, бо Кабінет міністрів призначається Верховною Радою, вибори в Україні заборонені, отже, їжте те, що намазали на хліб самі. Слава Україні!